про таке подумати не смів, що у дитяти воплотилось Боже провидіння. Божа прямудрість не спиняє навіть гріх, стає щасливою людей, навіть провина, і сльози є видні похозушити зміг. Сьогодні сповнення надії днина. Хіба не дивний Бог свої діла? Як може Бог отець любити так людину, що, бачачи, як тоне світ гріха, їм для спасіння посилає свого сина? Якщо дивуємося Божим планам, чи яке ж іде цих таїнств розуміння? Ідім до тих, хто серце простоти зможуть побачити це Боже провидіння.